З давніх давен на Закарпатті святкували проводи тваринників і худоби на полонини. Для жителів гірських районів це особлива подія. Від малого до великого усі відзначають її масовою ходою в національних костюмах, танцями, співами під звуки трембіт та інших музичних інструментів. Щорічно урочисто проводжають вівчарів і на Міжгірщині. Дороги, фестивалі, смачна їжа, домашня паленка і домашнє вино – це успіх всього туризму на Закарпатті. Люди трошки в депресії. І тут не побачити жодної депресивної людини. Люди в настрої, людям подобається, людям кому подобається. Тих, хто відданий своїй справі і займається вівчарством, на перший рік нагородили подарунками. Лісковець, коваль Михайло Василь. Після офіційної церемонії відкриття відбулося традиційне розпалювання полонинської ватри, яка символізує здоров'я та захист від всякої біди. Має бути продукт, він не має рівнятись ціні із тим, що в супермаркетах і так далі. Тому що ми розуміємо, що це зовсім не так якість. За такий продукт, як ми маємо сьогодні на цьому фестивалі із цих овець, із народного такого промислу і так далі, то не роблять товар для супермаркетів і різного роду магазинів. Люди, які займаються виготовленням сирної продукції, кажуть, робота клопітка, але свою справу люблять. Займаються нею практично з самого дитинства. Цього року ми надоїли 90 галець. Це означає, що я одержу 900 літрів молока від вівчарів і зроблю бринзу. Складно. Ну, складно, бо йдеш до кошари, там мариш їсти, доктор ти заклягаєш той сир. Але його видержиш, покричиш, аби він був цякий, закладеш, аби був на цілу зиму. Тяжко, все тяжко. Відвідувачі свята атмосферою задоволені. Кажуть, вражень вистачить ще надовго. Я не був на таких попередніх фестивалях взагалі. Нам взагалі порадили приїхати сюди на фестиваль. Я приїхав з сім'єю, дитина сама захотіла, нам сказали, що є взагалі таке. Малому дуже подобається, він взагалі тут. Ну, для нього шашлики, м'ясо – це завжди на першому місці, так що дуже класно. Перший раз взагалі на такому фестивалі, здивована, дуже хочу сказати вдячність велику жителям Закарпаття. Це просто чудове свято, особливо їх пригощення, колорит, чудові посмішки, бажання жити. Бажаю всім мира. Після урочистих проводів вівчарі поведуть отари на полонини, де будуть доглядати за ними впродовж літа.